Благодійний фонд «Карітас Донецьк» – один із найбільших соціальних центрів на сході України, який допомагає людям, яких офіційно називають незахищеними верствами населення, зокрема і вимушеним переселенцям. Початок 2021 року дирекція фонду відзначила підписанням меморандуму про співпрацю з міською радою Дніпра. Директор організації отець Василь Пантелюк має великі сподівання на майбутню співпрацю. Ми один одного будемо збагачувати і служити громаді міста, бо основне в нас таке направлення – це допомагати соціально незахищеним верствам населення, людям з мінімальними доходами певними, так само дітей інвалідів, дітям з інвалідністю, так само і людям з інвалідністю будемо допомагати, сім'ям, хто АТО знаходиться. Благодійний фонд давно мріє втілити проєкт «Соціальне кафе», в якому планують готувати безкоштовні обіди для людей у потребі. Планам завадила пандемія, проте і зараз двері «Карітас Дніпро» гостинно відчинені для кожного. Соціальне ж кафе майже готове до зустрічі перших відвідувачів, каже Василь Пантелюк. Думаю, що ми до літа її збудуємо. Зараз ми починаємо вже таку працю, внутрішні наші роботи, і думаю, що дето в місяці червні ми з Божою допомогою постараємося її відкрити. Вже будемо приймати людей, де вони можуть повноцінно поспілкуватись, де наші фахівці-психологи можуть дати їм якусь допомогу таку цим людям, чи юридичну допомогу якусь. Інший проєкт «Домашня опіка» надає безкоштовні медико-соціальні послуги. Завдяки йому вже сьогодні більше 140 людей похилого віку та людей з інвалідністю мають допомогу. А під Новий рік 10 самотніх підопічних отримали смачні подарунки до святкового столу. Допомогли благодійники-волонтери, які об'єдналися навколо ініціативи 9 каналу та головної редакторки. Пані Олі, дуже великий респект, як говорять нас молоді діти, і ми думаємо, що наша така як подальша співпраця буде і надалі, тому що робити добро в наш такий важкий час – це і престижно, модно, і він все бачить. Олена Пічуріна, Тарас Іванов, новини 9 каналу.